Медики клініки імені Амосова врятували молодого бійця з осколком у серці. Український воїн підірвався на міні в зоні АТО. Його негайно доставили в лікарню Дніпра, звідти привезли літаком до Києва. Столичні кардіохірурги оперували серце, зупинивши його на 23 хвилини. Застосували штучний кровообіг. Про унікальну операцію докладніше Олена Царенко. Після кількох хірургічних операцій, які переніс 23-річний Євген, у Дніпропетровська до Києва його доправили літаком. Ось тут, у Київському інституті Амасова, ось ці операційні хлопцю врятували життя. Зараз задержати. А ми повинні їх захистити тут, вже в наших умовах. Так що нам все вдалося. Дякувати Богу. Євген пригадує, як летів з Дніпропетровська і хвилювався перед операцією. Василь Лазоришинець, кардіохірург, який оперував хлопця, показує осколок, що застряг у серцевому клапані. Український воїн каже, удвох із командиром у Донецьку під час бойових дій підірвалися на міні. Цього білого не було, і оцього огню не було. А це все остальні в мене. Во время того, як взірвався, на міні це всі були. Крові були всі. Щоб дістати уламок міни, лікарі зупинили серце. Операція тривала 4 години. Серце не билося 23 хвилини. Зарадив штучний кровообіг. Тобто серце зупинялося на 23 хвилини. Звичайно, така незвичайна операція, вона була для нас дуже відповідальною. І з огляду на це ми підготували дуже досвідчену бригаду. Тобто було 2 анестезіолога, була така підсилена хірургічна бригада. Складність і незвичайність її була в тому, що треба було доставати цей осколок із стінки. І там 3 моменти були, що він міг уразити коронарну артерію, пошкодити, міг цей осколок провалитися через стінку, а це знову поранення серця, або міг уразити клапан. Кардіохірурги Інституту Амосова успішно прооперували серця майже 90 українських бійців, учасників АТО. Олена Царенко, Дмитро Шанчук. Новини на Першому.